ранку у вівторок, 29 жовтня. Перші важливі повідомлення дня зараз у випуску. З вами Анна Панова. У Сімферополі п'яний водій скоїв ДТП, яка забрала життя двох людей. Біла шістка рухалася по Євпаторійському шосе. Неподалік села Богданівка водій не втримав машину на дорозі, її занесло праворуч. Автомобіль на повній швидкості влетів у зупинку громадського транспорту та збив там трьох людей. Одна жінка від отриманих травм загинула одразу ж. Ще один літній чоловік помер у кареті швидкої дорогою до лікарні. Молоду жінку із черепно-мозковою травмою та відкритими переломами доправили до лікарні у тяжкому стані. Водій ВАЗа не міг пояснити, чому раптово з'їхав із шосе. Зате повідомив інспекторам ДАІ, що сів за кермо випивши. Спиртні напитки сьогодні употребляли? Да? В якому кількості? І що? В каком количестве? Когда это было? Часа два. Втім, після медичного свідчення з'ясувалося, що водій збрехав. Алкоголь у його крові складав 1,18 проміле. Це у 6 разів понад норму. Масове отруєння на Львівщині. 17 людей потрапили до лікарні після того, як з'їли кури-гриль. Купили їх у супермаркеті однієї торгової мережі. У всіх хворих схожі симптоми – нудота, біль у животі і висока температура. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Однак лікарі не виключають, що це може бути сальмонельоз. Усі обставини масового отруєння нині з'ясовують санстанція та правоохоронці. Точну причину обіцяють назвати за кілька днів. По рейках, ризикуючи життям, саме так переходять шлях жителі селища Новгородське на Донеччині. Майже два роки місцева влада і керівництво залізниці не можуть вирішити, хто має полагодити пішохідний міст. Наші кореспонденти з'ясовували ситуацію. Залізничні колії ділять Новгородський навпіл. З однієї сторони – лікарня, автовокзал і дитсадок. З іншої – завод і житловий масив. Колись люди переходили з одного боку на інший через міст. Та нині він зруйнований. І хоча за 150 метрів є перехід, більшість селян перебігає дорогу прямо по рейках. І щоразу ризикують потрапити під потяг. Люди йдуть сумками, люди в преклонному возрасті не встигають навіть перейти дорогу. Люди встають і через це саме... Через поезд перелазят, представьте, а следующий идет навстречу. У цій раді розводять руками, грошей на ремонт моста в місцевому бюджеті немає. Обращались в першу чергу з тим, щоб взяли на баланс цей мост. Железна дорога говорила, що ми не маємо можливості, так як мост технічно і морально устарів. І вони нам пропонували побудувати железобетонний мост з средств місцевого бюджету. Тобто, ну, це, мабуть, насмішка, я так розумію. Залізничники стверджують, не мають права виділити кошти на ремонт мосту, адже він на балансі сільської ради. Вопрос местных органов управления заключается в том, что они все это время бездействовали, довели ситуацию до аварийной и теперь хотят просто умыть руки. На ремонт переправи потрібно не багато, не мало – 80 тисяч гривень. У сільраді сподіваються, гроші дасть місцевий фенольний завод. Саме там працює більшість жителів селища. На підприємстві поки що мовчать. Альона Завора, Ірина Ясаченка, Олег Подоприхін. Новини телеканал «Інтер», Донецька область. Обмеження руху майже на 80 вулицях чекає на кияни з 1 листопада. У столиці готуються до снігопадів. Про всі зміни водії повідомлятимуть за допомогою інформаційних табло та дорожніх знаків. «Київдорсервіс» обіцяє розробити спеціальні інформаційні бюлетені з переліком вулиць, де діють обмеження. Зміни чекають водіїв і на парковках. При першому рівні снігопадів паркуватися можна бути на одному боці дороги в парні дні і на іншому – в непарні. Якщо снігу випаде більше, припарковані автівки забиратимуть евакуатори, щоб не заважати снігоприбиральній техніці. Бабине літо затримається ще на тиждень. В Україні гостює антициклон. Завдяки йому погода буде теплішою за норму на 5-10 градусів. Протягом трьох днів у всіх регіонах країни сухо. А от із 1 листопада, повідомляють у гідромедцентрі, на заході та півночі пройдуть невеличкі дощі. Температура триматиметься на позначці 13-15 градусів. Синоптики кажуть, такого теплого жовтня в Україні не було вже давно. А в Житомирі та Києві навіть встановили нові температурні рекорди.
Європою пронісся шторм Святий Юда. Перший удар негода завдала по Британії, потім рушила на північ Європи. Буря забрала життя 13 людей та викликала масштабне знеструмлення. Загалом без світла залишилися 600 тисяч будинків. Не вдалося уникнути і транспортних проблем. Повалені вітром дерева на дорогах спричинили затори. Через підтоплення перекрили чимало магістралей та мостів. Повітряні гавані також працювали з перебоями. В аеропортах Лондона, Гамбурга та Дюссельдорфа скасовували або затримували рейси. Утім, найважчі хвилини Західна Європа вже пережила. Наразі Святий Юда рухається на схід. Відгомін урагану Святий Юда відчули на собі і бельгійці. Там вітер надзвичайної сили збиває з ніг перехожих. Його жертвами стали щонайменше 13 людей. В Україні через буревій перекрили основні автомагістралі та всі парки. А в сусідніх Нідерландах вітер просто виривав дерева з корінням. Святий Юда далі рухатиметься на північний схід і незабаром має дістатися російського Санкт-Петербурга. А дме добряче. Це, звичайно, не вплине на мої плани, але ходити вулицями справді досить непросто. В Ізраїлі протестують проти звільнення палестинських бойовиків. Акцію влаштували під стінами військової тюрми Офер на Західному березі. Уряд Ізраїлю оприлюднив список в'язнів, які найближчими днями можуть вийти на свободу. Більшість були засуджені до довічного ув'язнення ще в 90-х роках за скоєння жорстоких вбивств чи причетність до організації терактів. Палестинці вважають їх героями у боротьбі за державність. Та родичі загиблих іншої думки спробували домогтися заборони рішення уряду. Верховний суд Ізраїлю відхилив клопотання. Я прийшла підтримати сім'ї, чиїх родичів убили ці терористи. Я дуже схвильована. Звільняти злочинців, що скоїли такі жорстокі злочини, просто недопустимо. Неважливо, з якої причини. Завтра вони можуть здійснити нові напади. Наш уряд просто зрадив нас. План поетапного звільнення палестинців ізраїльський уряд затвердив ще влітку. Частину в'язнів відпустили вже у серпні. Це допомогло відновити мирні переговори з Палестиною. Загалом додому повернуться 104 палестинські бойовики. У Румунії урочисто розпочали будівництво об'єкта протиракетної оборони США, першого у Східній Європі. Цьому завзято опиралася Москва. Розташують комплекс на території авіабази Девеселу на півдні Румунії. Його призначення – перехоплювати і збивати ракети, спрямовані на США та їхніх союзників. Американські та румунські військові запевняють, бойового заряду ракети-перехоплювачі нести не будуть. Об'єкт планують здати в експлуатацію за 2 роки. Після завершення другої фази будівництва, це у 2015 році, Європа стане значно безпечнішою, американські сили будуть значно захищенішими, Румунія стане більш захищеною, а Північно-Атлантичний альянс буде сильнішим. Космічне агентство НАСА відрядить на Марс диск із повідомленнями землян. Найкраще привітання відібрали із сотні творчих робіт, надісланих ентузіастами. Диск доставить на червону планету американський зонд Maven. Його вже готують до запуску. Утім, в далеку путь апарат відправляють не заради функції листоноші. Він досліджуватиме атмосферу Марса, а точніше, як швидко планета її втрачала. Учені впевнені, зонд відкриє багато загадок із минулого найближчого сусіда Землі. За допомогою зонда ми зможемо дослідити історію атмосфери, а отже зрозуміємо, як із плином часу на планеті змінювався клімат. І як це вплинуло на еволюцію поверхні Марса та можливе його заселення найпростішими мікробами. На Землі також є що досліджувати. Приміром, чоловічий клуб на Інтері випробував на собі принади та небезпеки професії каскадера. Карколомні трюки дивіться скоро на нашому каналі. А поки що із марсіанським привітом передаю слово Ганні Гомонай.